Ну і зараз у нас буде цікава розмова. Дар'я Пильо, юристка громадської організації «Лястрада Україна», і будемо говорити ось якраз на цю тему. Ось такого типу оголошення, де вказують вік, зріст, вимоги до фігури. Це ж все офіційно заборонено вказувати в оголошення. Так, доброго дня. Насправді так, дійсно, це офіційно заборонено. В Україні діє закон України про забезпечення рівних прав та можливостей і жінок та чоловіків. І в цьому законі прямо передбачено, що всі роботодавці, чи то бюджетна сфера, політична сфера або інші сфери, які не відносяться до державних або комунальних власностей, всі роботодавці мають забезпечувати та створювати рівні умови праці для чоловіків, так і жінок, які здійснюють трудову діяльність на рівній основі. Ну, от такі от оголошення, подібні до хостес, до жінок, які займаються консумацією, от якраз зріст і навіть розмір грудей якраз підходить. Чи можна сказати, що зараз через коронавірус і безробіття роботодавці взагалі знахабніли і дозволяють ставити перед претендентами на роботу вимоги, які виходять за рамки здорового глузду? Ну, насправді, я б не казала так, що вони висувають такі певні вимоги, які виходять за рамки глузду, але насправді зараз роботодавці шукають працівників, які такі гнучкі, які готові багато виконувати різних різнопланових задач, тому інколи це дуже високі очікування до працівника, але щоб таких дуже супер вимог були, на жаль, ну, я такого не зустрічала. Можливо, є такі, але я не зустрічала. Чи стали жінки жалітись на те, що через безробіття їх змушують виконувати, так би мовити, коли влаштовуються на роботу, так би мовити, непрофесійні обов'язки? Так, насправді є така когорта жінок, яким такі вимоги висуваються. На базі громадської організації «Лястрада України» працює гаряча лінія саме з гендерної дискримінації, куди, власне, телефонують жінки та чоловіки, які зазнають гендерної дискримінації на роботі і можуть розказати про цю історію. І дійсно є такі жінки, які, окрім того, що під час COVID-19 пандемії вони мають займатися дітьми, якщо вони є діти, якщо вони дистанційно працюють, тобто вони ще мають виконувати роботу, яка є понад нормовою, дійсно така ситуація наразі є. А на що саме жінки частіше жаліються у цій якраз когорті? Ну, вони жаліються, що роботодавці не входять в їх становище, тобто вони, не дивлячись на те, що є дистанційна форма роботи, вони все одно виконують більше роботи, яку вони виконували в офісі до пандемії. Скажіть, а чи розказувало про те, що, наприклад, їх змушують от на інтимні стосунки із шефом, щоб отримати цю посаду? От секретарки, до прикладу. Є когорта, але дуже маленька. Це такий дуже маленький відсоток. Є, можливо, більший відсоток, але це латентна така ситуація, коли вони не повідомляють, бо жінки бояться. Вони бояться про те, що хтось дізнається, і тому вони інколи цю ситуацію, вона є такою скритною, вони про неї нікому не розказують. Дякую вам, Дар'ю, за те, що долучились до нашого ефіру і все якраз зрозуміло розказали. Да. Дар'я Пильо, юристка громадської організації «Лястрада Україна».